На вашу думку, яким чином будуть легітимізуватися результати цього опитування? Поза як позиціонувати їх як підсумки екзит-полу? Ну, доволі складно. Екзит-пол анонсується заздалегідь. Останній екзит-пол виконував консорціум соціологічних служб. Наразі ми маємо досить мало інформації. Як ви вважаєте, яка буде подальша стратегія роботи з цими даними? На мою думку, це опитування повна фікція, тому що ви бачите, невідомо, як воно буде відбуватися, збір інформації про опитування, невідомо, хто буде його проводити, ні ви, ні я, ніхто тут в студії не може дати відповідь, невідомо, хто це профінансує, тому невідомо взагалі, для чого це робиться. Швидше всього це робиться з кількох цілей. Одна з цілей – політична, для того, щоб мобілізувати по максимуму виборців за команди, замість того, щоб просто робити свою роботу і таким чином отримати підтримку в суспільстві. А друга частина – це те, що опитування робиться для подальшої маніпуляції суспільством. Коли ти нічого не можеш людям запропонувати, що ти зробив певну роботу для громади, для суспільства, для покращення якості життя українців, тоді ти вдаєшся до таких якихось маніпуляцій цинічних, гри. Мені таке враження, що наш президент не усвідомив, що він президент України. Мені здається, що він грає роль президента України. І це найбільша трагедія.